Доброго дня, шановні пані та панове. Вітаємо всіх в прес-центрі Українського кризового медіа-центру. Зараз заслухаємо про ситуацію щодо коронавірусної інфекції у світі. Сьогодні наш спікер Ігор Кузін, виконувач обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я МОЗ України. Прошу до слова. Шановні колеги, доброго ранку. Інформація щодо випадків пневмонії, спричинених новим коронавірусом. І перше, я би хотів почати з захворюваності в світі. За даними Центру системних наук та інженерії Джона Хопкінса, з 31 грудня і станом на ранок 10 лютого зареєстровано 40 536 випадків гострореспіраторної хвороби, яка спричинена новим коронавірусом. Наразі відомо про 910 випадків осіб, які померли. І також за межами Китаю було зафіксовано 310 вже випадків інфікування новим коронавірусом людини у 24 країнах світу. Із них один з летальними наслідками, і це був мешканець Китаю, який відвідував Філіппіни. В країнах Європи зафіксовано 37 випадків, по частині інших випадків ще проводиться епідеміологічне розслідування. В Україні наразі жодного лабораторно підтвердженого випадку нової коронавірусної інфекції не виявлено, однак, тим не менш, ми отримуємо інформацію з усіх регіонів країни з підозрою на певні гострореспіраторні вірусні інфекції, і кожен такий випадок детально розслідується, але наразі немає жодних лабораторно підтверджених таких випадків. За повідомленням Всесвітньої організації охорони здоров'я, інкубаційний період цього захворювання коливається від 2 до 14 діб, і за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я та Європейського центру контролю за інфекційними хворобами, ризик інфікування новою коронавірусною інфекції для Європи залишається поки низьким, тим не менш ризик для тих, які мандрують з Європи до тих регіонів, де зафіксовані випадки інфікування новим вірусом, такі ризики є високими. Інформація щодо круїзного лайнеру, ми всі відслідковуємо цю інформацію, і Міністерство охорони здоров'я, праці, добробуту Японії сьогодні підтвердило 135 випадків сумарно нової коронавірусної інфекції, і вони наразі завершили тестування 439 пасажирів та членів екіпажу. Зазначена інформація отримана від національного координатора в рамках міжнародних медико-санітарних правил в рамках взаємного інформування. Таку інформацію ми наразі отримуємо два рази на день. І наразі захворювання підтверджено у двох українців, які є членами екіпажу. Усі люди з підтвердженою інфекцією, тобто після підтверджувального лабораторного тесту, вони були переведені в лікарню в Японії, і їм наразі надається необхідна медична допомога. Міністерство охорони здоров'я України і Центр громадського здоров'я щоденно буде отримувати інформацію про стан здоров'я наших громадян і своєчасно інформувати також громадськість для оновлення ситуації. Через тісний контакт пасажирів проводиться вже другий раунд відбору проб на цьому судні, і відтак кількість випадків може зростати щоденно в залежності від того, наскільки швидко будуть опрацьовуватися такі лабораторні проби. Усі пасажири, які перебувають на лайнері, на карантині зараз, і цей карантин буде тривати щонайменше 14 діб. І цей період буде відраховуватися від останнього випадку, який буде зафіксований на цьому лайнері. Людей просять залишатися в каютах і надягати маску до виходу з неї. Від Центру громадського здоров'я і від Міністерства охорони здоров'я Державна прикордонна служба України отримала інформацію про 25 громадян України, які наразі перебувають на цьому судні, для того, щоб після повернення за ними було встановлено певне медико-санітарне спостереження. Дату повернення та дату припинення карантину ще не визначено, оскільки це буде залежати від того, наскільки швидко будуть протестовані лабораторні. Лабораторно усі пасажири цього лайнеру.
По заходам, які були спрямовані на забезпечення готовності реагування, станом на 10 лютого прем'єр-міністром України 7 лютого було проведено селекторну нараду з керівниками обласних державних адміністрацій, і основним питанням було забезпечення стану готовності систем цивільного захисту до реагування на випадок занесення захворювання на новий коронавірус в Україну. Триває також процес налагодження механізму вивезення громадян України з міста Ухань та з провінції Хубей. За найбільш оптимістичними даними, рейс відбудеться завтра і наразі узгоджуються деталі. На жаль, наразі немає детальної інформації по місцю евакуації, і технічне керівництво з цього процесу ще знаходяться в процесі узгодження. У Міністерстві охорони здоров'я 7 лютого відбулося чергове засідання оперативного штабу, на якому розглядалося актуальне питання готовності реагування на випадок занесення захворювання на новий коронавірус в Україну. І також на сайті Кабінету міністрів України вже було опубліковано розпорядження від 3 лютого, яким встановлюється режим підвищеної готовності для всіх систем цивільного захисту та особливі умови для в'їзду в Україні осіб, які перебували в провінції Хубей Китайської Народної Республіки. І для усіх таких осіб пропонується і будуть застосовуватися карантинні заходи протягом 14 днів у визначених закладах. Також цим розпорядженням було затверджено національний план протиепідемічних заходів щодо запобігання поширення інфекції на території України гострореспіраторної хвороби, яка спричинена новим коронавірусом. Додатково я ще раз хотів би нагадати про те, що наразі працює телефонна гаряча лінія для фахівців-медиків, для лікарів-епідеміологів, для отримання практичної інформації, для допомоги областям по усім питанням, які пов'язані з можливою підозрою на випадки пневмонії, спричиненої новим коронавірусом. Номер цієї телефонної лінії він вже публікувався, тому велике прохання до усіх медичних працівників звертатися по мірі необхідності. Дуже дякую. Шановні журналісти, запрошую поставити питання до пана Ігоря. Будь ласка, піднімайте руки та представляйтеся. Анна Левченко, Інтерфакс Україна. Скажіть, будь ласка, уточніть, будь ласка, де саме будуть знаходитися на карантині ті люди, які завтра мають прилетіти з Уханю в рамках евакуації? 50 людей там стається. Наразі Міністерством охорони здоров'я запропоновано дві локації, які опрацьовуються. Це не заклади охорони здоров'я, це заклади санаторно-курортного типу. І після того, як буде вивчена можливість переоблаштування цих закладів під тимчасову обсерваторію, буде визначено остаточно фінальну локацію. Наразі йдуться дискусії, вже розроблені певні технічні керівництва, рекомендації по тому, якими властивостями повинен мати цей заклад, тобто як повинна бути забезпечена охорона, як повинна бути забезпечити певне оснащення. Після того, як буде проведена перевірка цих закладів, зможемо вже визначитися по остаточній локації. Також є пропозиції ще з боку Міністерства оборони України, але вони ще розглядаються, і це така можлива третя локація. Добрий день, Ігор Сіров, сайт «Сьогодні.ua». Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що є інформація про другого українця. Чи відомо, це член екіпажу чи пасажир? От, і, може, відомо, ну, всі ці люди, українці, які на лайнері були, вони з Одеси, от екіпаж, чи з іншого міста, якщо відомо? По тому місцю, звідки вони, такої інформації наразі немає. Ми лише володіємо інформацією, що що ці дві особи є членами екіпажу, і вони працюють в обслуговуючій частині, тобто це кухня та обслуговування цього лайнеру. Один випадок чоловік, інший випадок жінка. 37 років це жінка, 25 років чоловік. Це наразі вся інформація, яка є. Також відомо про те, що в них захворювання протікає безсимптомно, тобто вони зараз в легкій формі захворювання, госпіталізовані в визначену лікарню Японії, і там вони будуть знаходитися щонайменше 14 діб в обсервації та під медичним наглядом. Оксана Щербина, телеканал «Україна». Скажіть, будь ласка, люди, яких будуть евакуйовувати з Уханя, вони мусять підписати документи, що погоджуються на 2 тижні карантину.
Якщо вони відмовляються підписати такі документи, їх візьмуть в літак? Особі може бути відмовлена у вильоті, якщо вона не дає згоди на проведення протиепідемічних або профілактичних заходів. І це є пунктом, який регулюється статтею 35 постанови Кабміна номер 893. І це є механізм впливу на тих осіб, які планують евакуацію до території України. Наразі розроблена форма інформованої згоди, яку вже через канали Міністерства зовнішніх справ було доведено до відома тих українців, які планують таку евакуацію. Поки за тією інформацією, яка в нас є, усі ті, хто виявили таке бажання, вони таку форму будуть готові підписати і вони погоджуються на проведення 14-денного карантину. Скільки таких людей вже підписали? Поки 51 особа, в тому числі одна дитина. Але кількість може змінюватися в залежності від того, хто ще погодиться. Скільки ще людей лишатиметься там в Ухані? Інформація насправді дуже різна. За оцінками, це від 120 до 200 осіб. Сумарно, які в провінції Хубей. Тобто це не лише в Ухані. Оскільки не ведеться статистика на рутинній основі, то у Міністерства зовнішніх справ наразі немає конкретної інформації, скільки осіб залишилось в саме місті Ухань. В них є інформація лише по лінії екстреного зв'язку з посольством, в них є інформація по тих осіб, які зверталися за певною допомогою. І, звичайно, мова йде про 150-200 осіб, які потенційно знаходяться зараз в провінції Хубей. Літак вже завтра. Скажіть, не визначені ще, де розмістите людей. Чи встигнете визначитись? І територіально, де знаходяться ці два заклади санаторно-курортного типу? Це Київський регіон, де по території України? По локації, по пропозиції Міністерства охорони здоров'я пропонується Київська область. По підготовці зараз ведуться роботи. Я впевнений, що буде докладено максимум зусиль для того, щоб забезпечити готовність таких закладів. Поки ми не впевнимося в тому, що ці заклади готові, евакуація неможлива, тому що для цього треба забезпечити належні умови. Скажіть, будь ласка, лікарні України і фахівці готові приймати і працювати з такими пацієнтами, з підозрою, з безпосередньо хворими? Що є технічно, яке має бути оснащення? Ви закуповуєте щось? Окремо по цьому питанню вже певні коментарі давались. Є частина речей, які будуть розподілятися Міністерством охорони здоров'я за рахунок коштів Державного резервного фонду. І це в основному обладнання, яке йде на питання реанімації, це оксигенатори, медичні маски. І, скоріш за все, що протягом найближчих двох тижнів вже будуть підписані усі необхідні документи, які є. Зібрана потреба з обласних державних адміністрацій, з обласних управлінь охорони здоров'я. Наразі щонайменше одномісячний запас засобів індивідуального захисту у визначених лікарнях інтенсивного лікування або у визначених лікарнях інфекційного профілю на рівні областей є. По тим повідомленням, які ми отримуємо наразі, це звичайні підозри осіб, які планували виїзди або вже були в Китайській Народній Республіці, то система спрацьовує, такі особи госпіталізуються або в ізольовані бокси, та застосовуються певні заходи обмежувального характеру. Тобто, поки ми бачимо, що система працює, ми маємо надію на те, що вона буде працювати по усім областям, тому постійно моніторимо цю ситуацію на рівні управління охорони здоров'я. Ну, але поки по тим випадкам, які вже були зареєстровані по підозрі, навіть ця система спрацьовувала. Скажіть, будь ласка, в ці хвилини в Національному авіаційному університеті хлопцеві, студентові з Китаю стало зле, там надають допомогу. Як нам, наприклад, і медикам, і журналістам працювати, захищатися? Якісь практичні поради дайте, будь ласка. Практичні поради є всі на сайті Центру громадського здоров'я, тому велике прохання звертатися туди. Ми постійно оновлюємо їх, якщо ми отримаємо актуальну інформацію. Зазвичай я би звернувся би з таким проханням, щоб засоби масової інформації перш за все намагалися заспокоїти суспільство, громадськість і застосовували усі можливі засоби для того, щоб в нас не
породжувалася певна ксенофобія по відношенню до китайської народності, тому що вже ми маємо деякі повідомлення з областей, де відмовляють таким особам навіть у поселенні в певні готелі. Це неприпустимим, і насправді основа будь-якого захисту – це спокій, раціональне мислення і опір на певну доказову базу. Лікарні, все ж таки, уточніть, будь ласка, лікарні, куди госпіталізуватимуть з підозрою, якісь особливі вони мають бути? Зазвичай на рівні області було визначено обласну та обласну дорослу та обласну дитячу інфекційну лікарню. І це ті відділення, де є боксовані відділення. Тобто для того, щоб була максимальна ізоляція такого хворого. Тобто зазвичай це найбільша, найкрупніша інфекційна лікарня в кожній області. По деяким областям було виокремлено навіть декілька таких лікарень для можливого потенційного розширення, якщо таких випадків буде більше. Дякую. Тамара Митричук, новини ЮА «Перша». Ви сказали, що евакуація відбудеться тоді, коли будуть готові місця, де люди будуть на карантині. Скажіть, будь ласка, це означає, що літак завтра вилітає за нашими громадянами, і коли він повертається, і куди? Це Бориспіль, чи це Гостомель, чи це інше місто? Ну, я би хотів сказати таким чином, що коли усі технічні, логістичні деталі будуть пропрацьовані, Міністерство охорони здоров'я разом з Міністерством інфраструктури, з Центром громадського здоров'я, ми зробимо офіційний анонс усіх деталей, які є. Наразі є такі точкові повідомлення про точну дату або точний час вильоту або посадки такого рейсу. Ця інформація поки не є підтвердженою з нашого боку. Інформація більш детальна по точному часу вильоту або по точному часу посадці, вона буде відома сьогодні, лише після 17.30. Це дата позачергової наради, ну, це час позачергової наради, який буде по прибуттю. Все, в який саме аеропорт, зараз насправді розглядається декілька алгоритмів, і все буде залежати від місця локації, місця проведення обсервації. Це може бути або термінал Бориспіль, або це може бути інша область або інший аеродром. Доброго дня, Тетяна Фруктова, ТСН 151. Скажіть, будь ласка, щодо заходів безпеки, тоді, коли ви будете вже перевозити цих людей, я так розумію, перше, що ми ще досі не розуміємо, скільки цих людей буде, правильно? І яким чином вони будуть перевозитися? Вони будуть перевозитися, якщо, наприклад, хтось з них буде носієм. Вони всі будуть перевозитися в капсулах. Як буде захищений персонал, як буде перевозитися? Це будуть якісь окремі автобуси, які їх туди будуть везти. А потім ці люди, які будуть їх перевозити, вони теж будуть на карантині. От якщо можна, будь ласка, більш детально розкажіть про це. Дякую. Для цього була розроблена така детальна інструкція про заходи медико-санітарного контролю при евакуації громадян. Основна ідея, яка лягає в основу цієї інструкції, полягає в тому, що будь-яка особа, яка буде евакуйовуватися, вона розцінюється як потенційно можливий випадок. Тому по відношенню до неї, незважаючи на те, що є температурний контроль, що є певні засоби захисту, будуть застосовуватися максимально обмежувальні заходи. Ми розраховуємо на те, що екіпаж буде складатися із 16 осіб, це та кількість обслуговуючого персоналу, тобто пілоти, бортпровідники, техніки, які будуть безпосередньо займатися обслуговуванням повітряного судна, і також буде певний медичний персонал, який буде забезпечувати надання необхідної медичної допомоги. Це 3 медпрацівника, 2 лікарі, 1 медична сестра. Планується, що увесь склад команди, який буде влітати туди для потреб евакуації, вони будуть використовувати одноразові костюми біологічного захисту, і вони також будуть використовувати інші засоби індивідуального захисту відповідно до керівництв ВОЗу. Пасажири, які будуть евакуйовані, з ними буде проведений певний інструктаж з інфекційного контролю, і вони будуть під час польоту перебувати в звичайних масках. На випадок, якщо комусь на борту літака буде становитися погано або будуть проявлятися симптоми цього захворювання, для нього є спеціальний алгоритм, тобто по відсадці його і що робити з ним далі. Ми розраховуємо на те, що такі особи, вони будуть проходити двократний температурний скринінг перед посадкою, і це буде відповідальність влади Китаю,
після того в них буде ще додатковий температурний скринінг перед приїздом сюди. Ні в які капсули таких осіб ніхто засовувати не буде. І насправді для них буде виділено ще додаткові два автобуси, які спеціальним рейсом їх заберуть з трапу самоліту і повезуть до місця обсервації. Уся техніка, усе обладнання, яке буде використано для цього процесу, буде проводитися звичайна дезінфекція в посиленому режимі. Тобто вже через 3-4 години такий транспортний засіб або літак можна буде використовувати повторно, без будь-яких ризиків. Враховуючи те, що є певна частина невизначеності по цьому вірусу, то за рекомендацією виробника літака будуть проведено ще заміна повітряних фільтрів, які є на борту літака, для повної впевненості, що на цих фільтрах нічого не залишилось. Детальні інструкції вже розроблені, однак вони зараз проходять певні погодження, етапи погодження як з провідними епідеміологами, так і з лікарями по інфекційному контролю. Тож ми маємо надію, що ці інструкції в нас буде час пропрацювати з усіма членами команди, адекватні алгоритми дії. Я прошу трошки уточнення. Я не кажу, що цих людей потрібно в якихось капсули засовувати обов'язково, але чому було прийнято таке рішення, щоб ізолювати саме екіпаж, а не цих людей? І щодо автобусу, екіпаж, теж там... Екіпаж використовує одноразові костюми біологічного захисту. Так, а ці люди, яких евакуюють, чому їх не помістити? Вони використовують маски під час усього пересування. Просто цього, ми знаємо, що... Якщо немає температури, це не означає, що людина не інфікована. То використання масок достатньо для того, щоб вони не інфікували навіть ту особу, яка знаходиться рядом. Чи будуть одягати біологічні костюми водії автобуса? Водії автобуса, так. І ще ми знаємо, що в ЗМІ кажуть, що палат високого рівня ізоляції в Україні немає. Чи це правда? Чи палат високої ізоляції в Україні немає? Чи це правда? Чи все ж таки вони в нас є? Складне питання, тому що по тій інформації, яку ми маємо з обласних управлінь охорони здоров'я, і ми її збирали, ми збирали інформацію по боксам, які зараз знаходяться в обласних дитячих та дорослих інфекційних лікарнях. Рівень технічної оснащеності таких боксів може бути різним. За тією інформацією, яка в нас є, майже в кожній області є боксовані палати, які при дотриманні належного таких належних заходів з інфекційного контролю, вони можуть бути дійсно унеможливлювати будь-який витік інфекційного патогену від хворого до навколишнього середовища. Але за європейською класифікацією оцінки поки ніхто не проводив, тому детально сказати про те, що в нас є певна частина боксів, яка відповідає певним європейським вимогам, наразі такого сказати не можемо. І от останнє питання. Ми знаємо, що 30 тест-систем закупили, так, а 47 вже точно, чи 51 людина летить. Як з цим буде? Докуповуватися вони будуть? І взагалі ваша загальна оцінка, чи готові повністю достатньо заходів безпеки у медиків у нас? Ну, вже в нас була інформація про те, що ми ще очікуємо додаткової поставки тестів. Ми також маємо інформацію від частини приватних організацій, які вже також розробляють наші вітчизняні тест-системи. І за їх повідомленням вже цього тижня в нас також може бути доступ до цих систем українського виробництва локального. Тим не менш, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує проводити таке тестування по закінченню обсерваційного періоду. Тобто після завершення 14 діб такі особи мають бути ще раз протестовані шляхом використання тест-систем і саме методом ПЛР. Тому ми розраховуємо за те, що протягом інкубаційного періоду ми зможемо все ж таки отримати ці системи або використати ті тест-системи, які будуть розроблені у нас в країні. Наразі ті тест-системи, які ми використовуємо, їх достатньо для того, щоб ми опрацьовували поточні рутинні випадки і спростовували ті діагнози, які наразі інколи ставляться на рівні областей країни. Друзі, чи є ще запитання? Є запитання. 37. Івана Рихлюк, НТН.
Скажіть, будь ласка, ще стосовно наших українців, які на круїзному лайнері. Чи буде якимсь чином Україна їм допомагати, чи взагалі втручатися в цю ситуацію? Ми запросили інформацію від національної контактної особи з міжнародних медико-санітарних правил Японії. Поки наразі немає необхідності у втручанні як Міністерства зовнішніх справ, так і Міністерства охорони здоров'я. Ми попросили також, щоб щоденно нас було поінформовано про як клінічний перебіг цієї ситуації у цих пацієнтів, так і про інші необхідні потреби, які можуть виникнути в ході надання медичної допомоги. Ми знаємо те, що ці члени екіпажу є застрахованими, тому зараз їм надається в рамках страхового полісу весь пакет необхідної медичної допомоги. І у випадку, якщо ми будемо отримувати інформацію про погіршення їх стану або будь-яку іншу технічну допомогу, разом з Міністерством зовнішніх справ буде опрацьовуватися такі запити. Наразі такої потреби немає. Яна Данчак, телеканал 112 Україна. Уточнення щодо того медичного персоналу, який полетить забирати українців з Уханю. Хто ці лікарі, яких їх фах? Це епідеміологи, інфекціоністи? Планується, що це буде фахівці, які працюють в центрі медицини катастроф. Це два лікаря, одна медична сестра, лікар, один анестезіолог, один лікар-інфекціоніст. Медична сестра, яка має досвід надання певної хірургічної допомоги і з досвідом роботи в певних польових умовах. Єва Ніколашвілі, п'ятий канал. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже, хто перевізник евакуації? Ні. Коли буде уточнення? Сьогодні на нараді о 17:30 чи? Скоріше за все, що ми будемо знати сьогодні, вже хто остаточно буде перевізником. Але попередньо це Skyab. Назвіть, будь ласка, номер телефону, за яким можуть звертатися для консультацій лікарі. Гаряча лінія. Номер телефона 0800 050 58 40. Цей телефон буде працювати з 9 ранки до 6 вечора, тобто він не цілодобовий, тому прохання звертатися лише в робочий час. Ще запитання, друзі. Я не бачу ваших рук, значить запитання немає. Нарада, це буде з каміну, чи це буде мозок? Це буде внутрішня нарада на рівні різних міністерств. І все ж таки, можете практичні поради, як вберегтися? Ще раз порекомендую звернутися до сайту Центру громадського здоров'я. Є детально прописані усі поради. Дякуємо, пане Ігорі. На цьому будемо завершувати. Бажаємо всім гарного дня. Дякую.